Я пройшла дійсності за ціле життя, назбирала, як кажуть, цілий букет, і то великий хворі. Мені вже 60 з плюсом. Я Людмила Кінаш. Привело, що мене привело? 15 травня, вже буде 2 роки, як я вживаю всю лінійку нашого клітинного харчування. Але я була дуже в такому тяжкому стані після перенесених 2 ковідів. І то в лікарні, лежачи в лікарні, мене вже другий раз виписали додому, вирішили, що нема, як то кажуть, смислу лікувати. І коли я була вдома, ще 15 днів приймала всю лікарські ті препарати, вони мені не давали зовсім ніяких результатів. І з кожним днем я чахнула і думала, справді, що вже напевно піду на той світ. Але Боженько є і мене завжди рятує. Прийшла до мене Ірина Балушко, моя колежанка. Вона мене в лікарні підтримувала, лікувала, і ходила, і говорила, але я була в такому стані, що я навіть не зображала, що вона мені говорить і що пропонує. Пройшов 2 тижні часу, я кажу, нема виходу, давай, Ірина, неси ті капсули. Так, в мене був дуже високий тиск, поза 200, я гіпертонік ціле життя, головні болі були ціле життя, і то такі мігрені, дуже сильні, що не давали мені спокою. Хворих було дуже-дуже багато. Ну і так я почала ЛР з 1/4. Маленьку дозу. Але ви знаєте, на 2-3 за тиждень часу я вже почала прозрівати. Я починала діставати силу, принаймні силу по коридорі зайти в туалет. І вже в мене почала потрошечки відходити ота страшенна задишка. Хребет, який мене так болів сильно хребет, що не давав навіть 5 хвилин посидіти і навіть поїсти. Що я не могла отак боком. То було щось із чимось. І мені поступово тиждень, другий я почала воскресати. Але я всю оту хімію я відкинула. Подзвонила до своєї сімейної і кажу, Надія Ігорівна, я все відкидаю. Я перейшла на клітинне харчування. Вона каже, пробуйте, бо нема виходу. І за місяць часу, дівчата, я вже почала так себе оздоровлювати, що я почала всім розказувати, що настільки є така продукція, яка нас може дійсності, як то кажуть, оздоровлювати і виводити з таких страшних ситуацій. Правда, я ще, що я приймала, від тиску я приймала довший час. Потім я перейшла на 1/3. Рік часу я приймала капсули ЛР, пів капсули. Десь рік часу. Тепер, можливо, і далі, більше. І мені було, каже, Орес, комфортно з половинкою. Але крім того, я ще потім підключила вечірні, то вже так було трошки рідкісно, бо завжди чомусь мені не вистачало. Але я ще долучила головний продукт такий бікардіо. То десь як тільки почали випускати наша компанія, ото я випила 3 банки, пам'ятаю. У мене була така ситуація, вже трошки більше як рік помер син. І я в той момент, ото я така була в лежачому стані, мене якби паралізувало від тих стресів. І мене врятувало тоді бікардіо. Мені всі казали, Люда, ти вже той час, ти вже, зараз ти точно вже не витримаєш без лікарні. Я казала, відстаньте від мене, я не хотіла з ніким розмовляти. Я тільки знала, що ото, я положилася на то і вірила. Вірила в то, що воно мені допомагає. Тепер я теж продовжую пити бікардіо, п'ю вечірні, оздоровила себе. Ось тих всіх таких важких захворювань, які були в мене більше, як в мене зараз 64 роки, за той період часу я з дитинства хворіла. З 2003-го я вже на групі. Важка робота була. У мене були такі безсонні ночі, що я роками не уявляла, як то люди сплять, от ліг, як чоловік йде до ліжка, він вже, певно, спить, а я до ранку не спала.
Але тепер в мене вже десь місяць-два. Правда, пройшов час, то все скоро так не було. І в мене сон нормувався. Справді, 10-11 я вже хочу спати. Я вже хочу спати, і міцний сон, і такі рожеві, гарні сни, спокійні, такі сни, як в дитинстві от зараз. Як ми в дитячому віці спимо і про ніщо не думаємо. Що багато тих моїх хронічних захворювань пройшло. Що головне, перестала боліти голова. Мене голова боліла постійно. Потім постійно з дитинства я кашляла. В мене були бронхи хворі. Я не можу сказати, що воно відразу. Я пройшла дуже багато загострень, але я знала, що воно так має бути. Мене було десь на початках, і ніколи не думала, що щось мене тут може в грудній клітці боліти. А я таких мала вночі 3 приступи, що мені здавалося, що я вже помираю. Воно тримало, може, 10-15 хвилин. Все, мене вже зараз то не турбує. Головні болі пройшли. В лікарні, як мене з лікарні виписували, мене так болів хребет, що моя лікар, ніби вона і така хороша лікар, вона сказала, ну ви КТ пройшли, вони там пообстежували, що треба МРТ, і вам треба, певно, на хребет робити операцію. Ірина вже той період, коли я була вдома, я була в такому стані, вона вже лікарів пошукала. Вже мене підготовляла, що ми повеземо, у вас Брюховичка, Іра, я з 4-го не зійду поверху, я ще не зійду, я не заїду до тих Брюхович, хоч недалеко. І так я відтягувала. Почала пити елени, ні операції не треба, хребет. Ну буває нароблюся, ну трошечка болить, але не в такому я стані, як я була раніше. І за той період я і трошки похудала, десь 7-8 кілограм. В мене з'явилося бажання жити. І то дуже скоро, десь до місяця часу. Як я тільки почала пити, я захотіла, очі загорілися і захотіла жити. Таке ще була в мене така життєва проблема, що колись я хворіла псоріазом, ну то таке одна історія, і в мене залишився дерматит. От під пахвами і от тут такі слабенькі місця. Ну, теж, де пішла до дерматолога, ну, то таке буває. Таке буває, і ніякої відповіді мені не давали. 2 роки я вже пропила, і от десь цього місяця, ви уявляєте, що в мене отут тіло, справді, отаке, як на руках, як скрізь. Пройшли оті чорні плями. То, напевно, що вечірні мені так помогли. І тут в мене був свербіж, але дійшло. От розказую за загострення. Навіть пішли в мене трошки черв'яки. Воно мусило десь вийти мені. То все, як каже Орес, от то забруднення в тому акваріумі. Воно сколотилося. Колотилося 2 роки. Я не можу сказати на нинішній день, що я повністю здорова, але я щаслива і дякую Богу, що така продукція є. П'ю кожного дня. Чоловік теж більше як рік часу п'є, його ніхто не просить, він п'є, не рано собі. Він перейшов на цілу, я на цілу. Вечірнє, бікардіо, редженер. Без водички я не можу. Ви розумієте, наскільки хороша наша оця ігольна водичка. Ви додаєте її, вона м'ягенька. От в мене десь такий став період, що місяць нема її, вже має прийти. І я не можу такої звичайної води пити. От вона мені якась гірка. А колись я мало пила води. Мало пила. А тепер п'ю 1,5 літри, 2 мінімум. Дякую Богу, що є продукція, що вона в дійсності ефективна, дає ефект, і ми повинні самі дбати про себе. Якщо ми не подбаємо, і зараз в даний час хочеться жити, хочеться допомагати, хочеться своєю порадою ще комусь допомогти, і щоб ми довго жили, як кажуть, щоб наша старість була не лежачою, не такою поганою, а активною. Так. Дякую. Дякую.